тим часом в одеських пунктах вакцинації продовжують робити щеплення проти ковіду тим, до кого надійшла ось ця черга. Наші журналісти вирішили завітати в такі пункти і дізнатися, чи є там черга з бажаючих, та взагалі як виглядають ось ці медцентри. Тож давайте подивимось, як це було. Декілька секунд, і ви провакциновані. Ось так швидко проходить довгоочікуване щеплення від коронавірусу. Наталя Миколаївна вирішилась на цей крок практично відразу. Зізнається, не стала слухати чутки, розуміючи, що краще зробити щеплення, ніж потім хворіти. Я недовго вирішилася на вакцинацію, просто я хотіла час вибрати для себе, яке мені буде комфортно. От і все. А так я ні. Я за всіми руками і ногами. І всім говорю, що всі вакцинують, тому що це дуже страшно і тяжело. Оскільки таких, як Наталя Миколаївна, небагато. А все тому, що багато хто не довіряє індійській вакцині Covishield. Зараз досить часто можна почути, що індійська вакцина неякісна. Її виготовили для країн третього світу. А після щеплення люди масово хворіють. У Міністерстві охорони здоров'я України наголошують, що третя фаза клінічних випробувань вакцини йде в Індії, Бразилії, Великобританії, Південній Африці, Кенії і США. Однак її вже схвалили для екстреного використання в Індії і Канаді. Попередні результати досліджень показали ефективність понад 70%. На сьогоднішній день в Одесі відкрилося 11 пунктів вакцинації і ще 15 в області. Всі лікарі і медсестри пройшли дводенне навчання, перш ніж приступити до своїх обов'язків. Планується, що з 1 квітня кількість пунктів збільшиться до 48. Зараз триває другий етап вакцинальної кампанії. Зараз вакцинують пріоритетні групи на даному етапі. Це медичні працівники, працівники медичних закладів, центрів первинної медико-санітарної допомоги, аптечних закладів, працівники соціальних служб і люди похилого віку від 80 років. 30 минут після вакцинації пацієнт остається під нашим наблюденням. Далі він вже зв'язується либо зі своїм сімейним доктором, либо ми уточняємо, є ли у нього знайомий терапевт, з яким може йому в случае необхідності провести консультацію. На вакцинацію можна записатися декількома способами: через додаток «Дія», зателефонувавши сімейному лікарю або через контакт-центр МОЗ. Якщо в Одесі з пунктами, де можна зробити щеплення, все зрозуміло, і до них дістатися не складає особливих труднощів, то ось в області є складнощі. Наприклад, на весь Ізмаїльський район тільки один пункт вакцинації, і розташований він в самому Ізмаїлі. Ми вирішили перевірити, наскільки він оснащений всім необхідним, і чи є там бажаючі вакцинуватися. Ми в Центрі громадського здоров'я в Одесі проходили тренінг по обученню вакцинуванню, і за це отримали сертифікати. І тільки після цих сертифікатів можна вакцинувати? Тільки після цих сертифікатів можна, допуск у нас є, і ми можемо робити прививки. Сам пункт оснащений всім необхідним, а ось що стосується бажаючих зробити заповітне щеплення, то черги ми тут не побачили. Можливо, саме через те, що багатьом необхідно витратити не одну годину, щоб дістатися, тим більше по нашим дорогам. Ну, я б не сказала, що сильно багато бажаючих, але люди чим далі, тим більше бажають вакцинуватися. Хотят вакцинироваться, многие звонят, просят записать их и записываются, активно записываются в регистратуре, но то есть они не подходят на данном этапе, они не подлежат вакцинации. То есть это в основном молодые, трудоспособные люди, старики еще как бы опасаются. Ну а тим часом в Європі вакцинація йде повним ходом. Питання робити щеплення чи ні, там практично не варто. Хоча, може, це питання довіри до влади. З початку марта вакцинація людей, почали вакцинувати около 20-15 тисяч людей в день. Пожилого населення, да, или як це більш лояльно сказати, населення там, 70+. Вот. Сразу після цього, буквально через недельки-дві, почали вакцинувати преподавателей, полицию, пожарников. Если ты учишься в медицинском, то там, если ты учитель, то ты должен это сделать. Всех вакцинируют учителей, медперсонал весь. А так в медицинских университетах именно для студентів, то якщо ти хочеш. Більш ніж 574 мільйони людей в світі вже ходять щеплення від коронавірусу. В Україні зробили вакцинацію трохи більше 231 тисячі осіб.
А от на Одещині ця кількість становить майже 7 тисяч осіб. Минулого тижня до нас завезли ще й китайську вакцину. Можливо, їй люди будуть довіряти більше. Анна Мурадова, Дмитро Тельпіс, Одеса Лайф. Ну і, власне, будемо обговорювати ось цю тему разом із експертом з громадського здоров'я та начальником відділу промоції здоров'я Одеського обласного центру громадського здоров'я Святослав Лінік. Вітаю вас. Добрий вечір. І ще із нами юрист та заступник голови Національної асоціації захисту прав громадян Павло Тарасовський. Також вітаю вас. Ну от, власне, чи готові ви вакцинуватися? Я знаю, що ви вже вакцинувалися. Як самопочуття сьогодні? Все добре. В мене пройшов вже більше місяця. Все добре. Все добре було вже наступного дня. А от, Павло, я знаю, що ви тільки за певних умов підтримуєте ось цю вакцинацію, яка проходить зараз. В зв'язку з тим, що зараз обладаю антитілами, я планую немножко подождати. Мы все видим о том, что от этой вакцины отказываются европейские страны. Мы видим на примере главного санитарного врача, который произвел эту вакцинацию, через некоторое время он заболел. У меня есть большие сомнения, и точно такие же сомнения есть и у других жителей нашей страны. И это показывают те проценты вакцинации и те заявки. Вот ради интереса сегодня связался со своими знакомыми, которые работают в одной из больниц города, и спросил, говорю, вот скажите, вот вы медицинские работники, вы в контакте с ковид-больными. Вот у вас как происходит вот у врачей? Говорят, что на примере, вот я могу сказать точно, что на примере конкретного отделения одной из больниц ни один врач не изъявил желания вакцинироваться. Самый ковишилд. Да, конкретно этой вакцины. То есть все относятся с опаской, и тем более медицинские работники. Для меня это является аргументом. Поэтому я пока, как говорится, подожду. А от Святославе, чому ось така ситуація? Деякі медики, вони не хочуть вакцинуватися. І, власне, Павло підняв ось це питання з приводу пана Ляшка, який вакцинувався, а потім захворів там за невеликий період. Ну, якщо казати про пана Ляшка, про заступника міністра, то там так сталося, що він захворів, він проконтактував з коронавірусом саме в період вікна, коли ще немає відповіді імунної. Після щеплення не одразу є імунітет, потрібно вичекати десь приблизно 22 дні. Після цього вже людина починає бути захищена. Проте все одно пан Ляшко, навіть не дивлячись на те, що він захворів, і дивлячись на те, що він захворів цей період вікна, він перехворів доволі легко, і ви знаєте, що він вже вийшов на роботу, тобто в нього не було важких, тяжких симптомів. І дякувати Богу, вакцина, вона навіть якщо і не дасть 100% гарантію від того, що ти не захворієш, вона дає 100% гарантію, що ти не помреш і не будеш мати оцей надважкий перебіг. Він але буде ж є легкий. Люди, які безсимптомно або легко ось цю хворобу переносять. В принципі, є. Це залежність від імунної системи, від стану організму. Проте, на жаль, спрогнозувати, яким чином людина буде хворіти, чи буде це важкий, чи буде це легкий перебіг, неможливо, це по-перше. А по-друге, навіть якщо людина хворіє безсимптомно, вона все одно є розповсюджувачем, вона поширює інфекцію. Якщо ж людина зробила щеплення і захворіла, що набагато рідше буває, проте вона не буде таким сильним розповсюджувачем. Все одно вона буде набагато більш безпечна для оточуючих. Ну, а от щодо, Павло сказав, що є його знайомі, на прикладі, медиків каже, що не всі готові вакцинуватися. На ваш погляд, з чим це пов'язано? Ну, тут пов'язано з декількома. Дійсно, частина медиків вже перехворіла, особливо в тих лікарнях, які ковідні. І вони тут не хочуть... конкретно не перехворіли, так. А просто не хочуть, так, ось цією вакциною. Там є люди, які боліли, які не хочуть, люди, які не боліли, точно так же вони не хочуть. Тобто вони з опаскою відносяться, з недовір'ям к этой вакцині. Також є перестрога саме до індійського препарату Covishield, бо було велике така лобі антивакцинаторське саме проти цієї вакцини. І насправді вакцина є безпечна. Ми зараз бачимо, що коли перший раунд прийшов, провакцинувався ті, хто хотів з лікарні, потім колеги подивилися на колег, побачили, що все нормально, і наразі вони виявили желання вже хочуть вакцинуватися. Більш того, в принципі, в майбутньому у нас буде ще додаткові вакцини. У нас обіцяні приїдуть і Pfizer, і вже приїхав Sinovac китайського виробництва, тож я думаю, що це буде також підіймати кількість бажаючих. А чи говорить щось ваше знайоме з лікарні ось з приводу ось цього Sinovac, який вже прибув в Україну, Pfizer? Они все точно так же говорят о том, что мы хотим посмотреть, как будут развиваться события, какие будут последствия. Потому что, насколько я себя понимаю, что ввиду того, что вакцинация в нашей стране была с опозданием проведена, и нет до конца еще исследований у
тех лиц, которые принимали эту вакцину. Поэтому я думаю, что все находятся с опаской и хотят подождать, посмотреть, как будет у кого-то, дабы себе не навредить. Мы очень хорошо помним, как несколько лет назад была проблема с вакцинацией детей в школах, как детей не допускали на занятия. Мне кажется, что точно такие же проблемы будут испытывать и те люди, которые не будут вакцинированы. Точно так же у них могут быть проблемы с посещением как минимум стран, каких-то мероприятий и так далее. То есть могут разрешить, однако с учетом того, что у вас будут там документы, подтверждающие, что вы были привиты, переболели, или там наличие ПЦР-теста, который у вас, вы сейчас на данный момент не болеете. Ну от, власне, щодо вакцинації, ми поговоримо трошечки про відставку, ймовірно, міністра охорони здоров'я Максима Степанова. В лютому ходили дійсно ось такі чутки. Такий сценарій був можливий в разі зриву в Україні ось цієї вакцинації, початку вакцинації від коронавірусу. Про це заявила заступник голови фракції «Слуги народу» Євгенія Кравчук під час спілкування з журналістами в столиці. Давайте почуємо, що вона тоді сказала. Ми поки що спостерігаємо і дуже сподіваємося, що цього тижня, як і обіцяв міністр, вакцинація почнеться. Чи принаймні ми отримаємо першу партію вакцини. Далі треба кілька тижнів спостерігати, як триває процес. Якщо ми побачимо, що і там є проблеми, тоді, вочевидь, треба принаймні обговорити це питання у фракції. Ну і сам же Степанов висловлював сподівання, що початок вакцинації перенесено лише на тиждень. Міністр охорони здоров'я пояснив тоді, що виникли складнощі лінгвістичного та бюрократичного характеру. Ну і, до речі, за тиждень до того Національне антикорупційне бюро розпочало розслідування з приводу можливої закупівлі китайської вакцини від коронавірусу за завищеною ціною. Про це повідомила Рада громадського контролю. Ну і там заявили, що у Міністерстві охорони здоров'я закупили препарат по ціні майже $18 за одиницю. Ну а це майже найвища ціна за дозу вакцини в світі. Ну і тоді міністр охорони здоров'я заявив, що розслідування НАБУ – це спроба зірвати вакцинацію в Україні, і зазначив, що через цю скандальну справу країна втрачає довіру з боку виробників препаратів. Ну і Степанов повідомив, що Міністерство охорони здоров'я готове співпрацювати з антикорупційним бюро. Давайте послухаємо міністра. Міністерство охорони здоров'я отримало нарешті від Національного антикорупційного бюро вимогу про надання інформації про всі перемовини з виробниками вакцин проти COVID-19. Я одразу ж дав команду, дав всі доручення щодо підготовки всіх необхідних документів. Для їхньої підготовки, до речі, визначено 3 дні, але я думаю, що протягом доби всі ці документи будуть передані в Національне антикорупційне бюро України. В НАБУ тоді заявили, що досудове розслідування щодо закупівлі вакцини від COVID не може стати перепоною для подальшої закупівлі Україною вакцин. Ну і тим самим спростували думку Максима Степанова. От, власне, на ваш погляд, це, мабуть, риторичне запитання, проте я хочу, щоб ви його прокоментували. Чи вважаєте ви, що ось зірвано все ж таки ось ця кампанія по вакцинації провалена? Я считаю, что в Украине вакцинация приобрела не вопрос сохранения жизни и Конституция гарантированное право, что человеческая жизнь является наивысшей ценностью, согласно Конституции. Это вопросы политических игр, это вопросы, связанные с возможной коррупционной составляющей в закупках, в реализациях. Мы видим на примере, что в столице можно свободно за там, несколько тысяч евро получить ту вакцину, которую ты хочешь. Поэтому у нас всегда будет, к сожалению, коррупционная составляющая, и последствия, они будут печальными. Вот именно на этапе закупок, так как пострадаем мы с вами. А от, пане Святославе, насправді, чи погоджуєтеся ви із Павлом про те, що порушено все ж таки те, що було зарезюмовано, що найвища цінність – це людське життя, і, на ваш погляд, чи провалена ось ця кампанія з вакцинацією? Ну, насправді, я погоджуюсь з тим, що дуже великий такий політичний окрас стало забарвлення має будь-яке питання, яке стосується здоров'я в Україні, на жаль. І ми пам'ятаємо, да, декілька політиків, які казали, критикували цю вакцину, що не додало оптимізму людям. Ну, до речі, пропонували виробництво супутника В в Україні, відмовились через політичні причини, чи у вас є інша думка про неефективність цієї вакцини? Я з своєї точки зору можу сказати, що ми не можемо довіряти цьому препарату, бо немає чесних і відкритих даних про клінічне дослідження, на жаль. І всі країни, які починали реєструвати, наразі Бразилія вчора призупинила реєстрацію цього препарату через те, що вони також не отримали відкритих даних
про побічні ефекти, про ефективність, бо тестування було проведено з великими проблемами. Але там мова йдеться про закупівлю, тут про власне виробництво за рецептом. Воно все одно, що закупівля, що виробництво, маємо на виході продукт, який ми не можемо йому довіряти, ми не знаємо його ефективність, не знаємо побічні ефекти. Оце про те тестування, про другу фазу. І, на жаль, тому, в принципі, є велика кількість вакцин, які вже пройшли. Це ті фази, які можна довіряти, які використовують в інших країнах масово, і ми можемо їм довіряти. Ну, як то Pfizer чи AstraZeneca, яка використовується, чи Moderna, і вони точно вже і пройшли три етапи, і масово вакцинують по всіх країнах. Що ж казати про супутник 5, то навіть в Росії вакцинація дуже повільно йде саме цим препаратом. І це викликає, перш за все, питання в багатьох європейських колег, чому Росія продає цей препарат, продає на нього технології, якщо всередині себе вони не можуть забезпечити достатні кількості. Якщо казати про вакцинацію загалом, то вона дійшла і до тварин. Чи маєте ви якусь інформацію з цього приводу? Поки в світі, в Україні також не вакцинують тварин проти коронавірусу. Так, насправді, на тваринах проводились деякі дослідження, бо, якщо пам'ятаємо, була інформація про те, що, наприклад, там хорі, вони також можуть хворіти і бути переносчиками. І це дуже небезпечно. Проте поки що не йде мова про вакцинацію тварин саме так, бо домашні тварини, вони не є переносчиками. Зараз до нашого обговорення долучається волонтерка Антоніна Серіна. Вона прищепилася буквально нещодавно. Пані Антоніно, вітаємо вас. Добрий вечір. Так, дякуємо, що долучилися сьогодні до нашого ефіру. Питання, мабуть, із яким вас вже всі дістали, як ви себе почуваєте? Знаете, я чувствую себя нормально, я привилась позавчера, у меня еще чуть-чуть болит рука, вчера и позавчера вечером она болела действительно так ощутимо, я плохо спала, ломоты не было, головной боли не было, вот только вчера в первой половине дня я себя чувствовала так немножко, как будто бы предгриппозное состояние, выпила кофе и все прошло, и 10 капель аллерзина. Все. А чому ви вирішили прищепитися все ж таки? Вы понимаете, чи не боялися? У меня мама... Я совершенно не боялась, потому что я подняла все материалы официальных источников в интернете. Я позвонила своим друзьям многочисленным за границей, где есть такая же вакцина Covishield. В основном эти мои знакомые друзья-врачи, которые тоже прививались разными вакцинами. Да? Это друзья из Канады и Великобритании. У них есть разные вакцины. Вот, например, мой друг, который возглавляет одну из амбулаторий в Лондоне, мне порекомендовал Covishield. Он это мотивировал тем, что срок действия вакцины немножко дольше, потому что они поменяли протокол ревакцинации. То есть если раньше Covishield'ом делали ревакцинацию через месяц, то сейчас рекомендуют вторую дозу вакцины ставить через 3 месяца. То есть спустя от 22 дней от момента первой дозы появляются первые антитела, то есть уже... Я не умру от коронавируса. Ну, что для меня важно, у меня маленький ребенок, я хочу жить, я не хочу болеть. И сейчас третья волна, и мы знаем от врачей, и из статистики мы знаем, что коронавирус сильно помолодел. Я имею в виду возраст людей инфицированных. Недавно умер мой ровесник. Ну, мне страшно. Так, стається. Пане Святославе, от, власне, чи дійсно коронавірус помолодшав? І, може, у вас є якісь статистичні дані? Тому що дуже багато про це говорять зараз. Ну, це правда. І це новий штам. Це штам британський. Угу. Як мінімум, один з тих штамів, що зараз циркулює, він британський. І, насправді, якщо ми знаємо Прикарпаття, то близько 300 дітей там шпиталізованих зараз знаходяться. І в реанімаціях так само. Рік тому такого ще не було. Тобто, насправді, мутація почала вражати і дітей, і дуже сильно почали важко хворіти молодь. А от, пані Антоніно, щодо вакцинації дітей або близьких, як вони дивляться на це? І вакцинували б ви свою дитину чи ні? Ви знаєте, моя мама врач, і вона не одразу восприйняла інформацію о Covishield з наших істочників в позитивному ключі, але, опять-таки, я проконсультувалася з друзями, я дала їй весь фактаж, показала сайт і все об'яснила, розказала, і на наступний день мама привилась, тому що вона в зоні риска, і вона кожен день спілкується з великим кількістю людей на роботі. По поводу вакцинування дитини, ви знаєте, я вакцинувала свого дитину Привинаром, і кожен год я ставлю вакцину от гриппа. Я очень серьезно к этому отношусь. И как только международные
институты ученых по коронавирусным инфекциям и вакцинации скажут, что можно вакцинировать детей, сразу же я добуду эту вакцину и провакцинирую своего ребенка. Потому что даже среди моих знакомых есть дети, правда, они не такие маленькие, как мой ребенок, моему ребенку 5,5, у них дети постарше 12-15 лет, у них очень тяжелая пневмония. И это не единичный случай, подростки действительно болеют. Пані Антоніно, ми вам дякуємо, що ви долучилися сьогодні до нашого ефіру, розповіли свою історію. Ну і, власне, продовжуємо наш ефір. Як я вже казала, вакцинація проти коронавірусу, вона дійшла і до тварин. Якщо продовжувати цю тему, сьогодні зареєстрували першу вакцину від COVID-19 саме для них. Препарат Карнівак-Ков розробив Російський федеральний центр охорони здоров'я тварин. Ну і розробники повідомляють, що вакцина пройшла усі необхідні етапи перевірки. Зокрема, випробовування проводились за участю собак, кішок, норок та лис. І зазначають, що препарат є абсолютно безпечною для тварин. Ну і тож масовий випуск вакцини для тварин Карнівак-Кова планується розпочати вже в квітні. Я нагадаю, що восени минулого року через спалах ковіду на норкових фермах у Данії тоді довелося приспати 17 мільйонів норок, аби уникнути розповсюдження вірусу і серед людей. Ну а за півроку до того позитивний тест на коронавірус отримав тигр у зоопарку Бронкса. І після цього випадки зараження тварин вони виявляли по всьому світі, зокрема серед домашніх собак та кішок. Ну і з огляду на це, дві біотехкомпанії, одна в Італії, інша в США, почали співпрацювати над розробкою вакцини для тварин, яка дозволить запобігти повторному зараженню людей вже від тварин. І в першу чергу вакцину отримують кішки, і клінічні випробування будуть проводитися саме за їх участі. Ну от, власне, на тваринах тестують, препарати є, вакцини є. Що стосується, мені цікаво дізнатися вашу думку. Деякі вже навіть народні депутати кажуть про примусову вакцинацію. Чули ми і про введення так званих ковідних паспортів. Що ви думаєте з цього приводу і що з цього приводу думає закон взагалі? Согласно закону, ніхто не може чека заставити вакцинуватися той чи іншою вакциною. У нас таких в законі обмежень, таких от мер не предусмотрено. Тому каждый человек для себя сам выбирает право вакцинироваться или не вакцинироваться. Единственное, что может быть в дальнейшем, это вот то, как я говорил ранее, это какие-то ограничения, связанные с нахождением в тех или иных учреждениях, в местах общественного скопления людей. Здесь же основной момент до того, что все вот эти вот ограничения, они порождают коррупцию. Мы все прекрасно понимаем, что у нас сейчас в открытую туристические компании предлагают купить ПЦР-тест, люди не сдают на никакие исследования. Тобто реально купуют зараз вести ПЦР-тесты? Да, есть путевка, есть возможность заплатить в какой-то сомнительной лаборатории купить, никто не анализирует достоверность их тестов, да, там есть какая-то мокрая печать, есть какое-то заключение, там, что у вас все в порядке. И люди, тем самым подвергают опасности себя в первую очередь, своих близких. Поэтому точно так же я уверен, что, к сожалению, люди будут покупать эти паспорта. И если платить за то, чтобы их несли в базу, да, так? То есть у нас можно купить все, и поэтому это тоже будет порождать вот эти вот коррупционные моменты. Здесь основное – это контроль и, опять же, прозрачность в той информации, которую получают люди. Потому что у нас сегодня говорят одно, а завтра у нас через некоторое время говорят, ну, вы знаете, там вот так получилось. У нас это все возможные сроки затянули, а сейчас, мы помним, когда перед Новым годом приходили к президенту украинские бизнесмены, говорили, вот у нас на выходе уже украинская вакцина. Ну, а где она? Да, то есть как были ли выделены и освоены эти денежные средства? У нас были антикоронавирусные фонды, да? На что были израсходованы эти денежные средства? Поэтому здесь, возможно, и НБУ и объективно рассматривает, есть у них информация о коррупционных действиях вот, конкретно в министерстве этом. Пане Святославе, ви як ставитеся до впровадження ось таких ковідних паспортів і повного контролю громадян не тільки України, а й світу? Ну, Всесвітня організація охорони здоров'я виступає поки що проти введення таких паспортів, бо вони насправді можуть дискримінувати. Проте, з іншої сторони, розуміємо, що кожна країна хоче захистити себе і своїх громадян, ввести такі паспорти, і щоб бути певними, що людина не принесе інфекцію з собою, не стане причиною зараження і нового спалаху. А щодо України, поки що в нас немає встановленої форми паспорту коронавірусного, так само, як і в світі, поки його не існує. Проте людина, яка перехворіла, може отримати негативний ПЛР, здати його. Людина, яка вакцинована, після другого щеплення зможе отримати міжнародне свідоцтво вакцинації. Воно існує дуже давно і використовувалось раніше.
Щодо паспортів, будемо дивитись, як то кажуть, яка буде форма установлена, які обмеження. Проте поки що ми розуміємо, що без таких довідок ми не можемо мандрувати. Ну, власне, трошечки статистики. Щодня у світі фіксується близько 500 000 нових випадків. В Україні за останню добу зареєстровано більше 10,5 тисяч клінічно підтверджених випадків. Тим часом досі є люди, які заперечують взагалі існування коронавірусної інфекції. Один з таких людей – це народний депутат України Юрій Камельчук. Він заявив, що COVID-19 – то вигадка, тож Камельчук не довіряє жодній вакцині. І давайте послухаємо, що саме сказав з цього приводу нардеп. Ми не маємо висновків, яким можемо довіряти. Висновки по вакцині, яким можна довіряти, вони, знаєте, визначаються не одним днем, не одним місяцем і не міжнародними організаціями, а часом. Часом і наслідками чи якимись побічними ефектами вони є чи немає. Ми зараз чуємо про, скажімо так, ефективність вакцини 70%, хтось каже 50%, хтось каже 30%, навіть кажуть, що це нормально. Для мене вже звучить навіть це ненормально. Питання стоїть, якщо в неї така ефективність, що саме вона лікує? Чи лікує взагалі і чи не шкодить? Я зараз абсолютно серйозно заявляю, що я не довіряю жодній вакцині в світі, особливо проти вигаданої хвороби COVID-19. Ну, а тим часом в столиці знову посилюють карантин. Про це повідомив мер Києва Віталій Кличко. Очільник міста зазначив, що з 1 квітня припинять роботу продуктові ярмарки, ну, а з 5-го, з понеділка, закриють усі школи та дитсадки. Ну, і також карантинні обмеження позначаться і на роботі транспортних засобів, і наземний, і метро, і вони всі будуть працювати за спеціальними перепустками. Це означає, що право на проїзд будуть мати лише працівники підприємств критичної інфраструктури. Ну, а керівникам інших установ доведеться відправити співробітників на дистанційну роботу або ж надати їм відпустки. І ось такі обмеження в Києві будуть діяти принаймні до 16 квітня. От, власне, на ваш погляд, пане Святославе, чи очікує Одесу таке ж жорстке посилення ось цього карантину? Ну, поки що всі цифри кажуть, що статистика не втішна. Тобто за тиждень ми не вийдемо з цього, з червоної зони? Ну, за тиждень ми точно не вийдемо з червоної зони, для цього немає умов. Ми бачимо, що кількість нових випадків щодня, вона або така сама, або зростає. І, на жаль, величезна кількість і летальних випадків по всій Україні, по Одещині загалом. Тому ми не можемо наразі вийти, і карантинні обмеження вони будуть тривати. Наскільки далі вони будуть більш суворими чи більш легкими, залежить від подальшої статистики. Якщо ж все буде виконуватись так, як виконується зараз, ну, ми розуміємо, да, можна просто прийтися ввечері по центру міста і подивитись, як працюють чи не працюють заклади харчування, чи дотримуються в транспорті, чи не дотримуються в громадському. І якщо далі буде продовжуватись те, що продовжується, то, можливо, насправді за тиждень-два нам доведеться ще більш робити суворими ці умови. Ну, добре, але пройшов вже рік, ми говорили тиждень тому, що був рік, як розпочався ось цей карантин, карантинні обмеження, COVID-19 і так далі. От, власне, скільки ще має перехворіти людей, щоб ми не поверталися до питання карантину? Наразі досить важко сказати, чи зможемо ми виробити колективний імунітет. Якщо ми пригадаємо минулу весну, коли намагалася одна з скандинавських країн виробити колективний імунітет, не піти на карантин, якщо пам'ятаєте, да, не закривалися, то вийшло так, що наразі вони мають одну з найбільших кількості смертей в Європі, і наразі вони також йдуть на карантин. На жаль, імунітет, він не є пожиттєвим. Він не є доволі досить тривалим. Тобто півроку, 7-8 місяців після того, як ти перехворів, це доволі мало. Ми розуміємо, що ті, хто перехворів минулого року, вже наразі знову можуть захворіти. Таким чином, інфекція може циркулювати в суспільстві. З іншої сторони, поволі, це закон епідеміології, інфекція буде мутувати в більш легкі форми. Так завжди відбувається, бо якщо інфекція мутує в більш страшні летальні форми, то швидко люди помирають, не можуть розповсюджувати це коли захворювання. Коли ми будемо ходити без масок і без карантинних обмежень? Коли ось цей вірус, інфекція мутує до більш легкого? Зазвичай на це потрібно декілька років. Точну дату, на жаль, неможливо сказати, да? Як це буде тривати. Знову ж таки, точно дасть свої результати вакцинація. Наприклад, Ізраїль це дуже круто показує. Країна, де провакцинована майже 90% населення вже має як мінімум одну дозу щеплення, то вони наразі вже виходять з локдаунів, які в них рік майже тривав.
Вони вже починають відкриватися ресторани, відкриватися спортивні зали, кінотеатри, концерти починають проводити. Тобто воно дуже круто показує, що вакцинація, вона насправді може збити цю хвилю, збити коронавірус і подолати його. Ну, от, власне, Павло, чи вірите ви у швидке припинення? Дати нам ніхто не називав, рік вже пройшов, потрібно декілька. Ви готові до цього? Ну, ви понимаете, я не вижу проблемы, если есть действуют правила. Да? Вот народный депутат сказал, что нет болезни, но это глупо отрицать. Как минимум, я могу человек, который переболел, но это очень глупо отрицать. Есть смертность, есть. Но если есть принятые красные ограничения, какая проблема действовать согласно этих ограничений? Вот надо остро вот период двух недель пойти в ресторан, или, ну, то есть можно же потерпеть какой-то период времени. Але певні ресторани все ж таки працюють, ви розумієте? Работают по коду, да. Но а другие рестораны, которые смотрят на это, почему этим можно работать, а нам нельзя, да? То есть у нас есть несправедливость, которую мы наблюдали на примере прошлого года, когда одна из торговых сетей строительных работала, а остальные люди сидели и не зарабатывали, предприниматели свои денежные средства. Ну, поэтому здесь вопрос справедливости и в контроле, которого у нас, к сожалению, нет. А насчет прогнозов, ну, это, наверное, специалистам лучше говорить, но я вот смотрел исследования тех же китайских ученых, американских, то, по их мнению, это продлится еще пару лет. Вот от сегодняшнего дня. В 2021 году, по их мнению, это не закончится. Ну, от, власне, не закінчиться в 2021 році. Чи Україна готова і чи готова Одеса до посилення ось цих обмежень? Я маю на увазі до напливу ось цих хворих. За статистикою, чи є взагалі ще місця в лікарнях? Ну, на жаль, ми бачимо, що місця стрімко закінчується кількість місць з киснем, бо ну, жодна система не може витримати, якщо хворіють всі одночасно. Ну, якщо в Одесі близько більше мільйона населення, у нас не може бути мільйон місць. Більш того, окрім того, що ми кажемо про кисень, про місця, як ліжко, ми маємо думати ще про медичних працівників. Вони вже рік працюють на 100-120-150% від своїх можливостей. І ну, якщо ми просто розгорнемо нові ліжка і дамо їм кисень, що це дуже важко, і навіть це зробити, то нових медпрацівників знайти дуже важко. Тому кожна країна намагається якось обмежити захворюваність, профілактувати, попередити захворювання. Ну, от, власне, якщо звертатися до статистики вакцинації загалом в Україні, станом на 31 березня щеплення проти коронавірусу отримали понад 230 тисяч українців. Зокрема, двом людям вже зробили повторне щеплення. Ну, і за добу 30 березня провакцинувалися близько 19 тисяч осіб. До того ж, станом на 30 березня понад 378 тисяч громадян України вже записалися до листа очікування вакцинації. Я хочу нагадати, що вакцинація в Україні розпочалася 24 лютого. Ну, і на перший місяць кампанії вакцинувалися 155,5 тисяч людей. Для порівняння, в Ізраїлі за перший місяць вакцинації щеплення отримали 2,5 мільйони осіб, ну а у Німеччині за цей період вакцинувалося більше 1,5 мільйони людей. Якщо дивитися на сусідню Польщу, то за перший місяць кампанії щеплення від COVID-19 отримали 905 тисяч осіб. Власне, з приводу темпів вакцинації в Україні ваші прогнози? Вона буде зростати, тебе буде зростати, бо вже вакцинують не тільки мобільні бригади, як це було в перший місяць, вже вакцинують і мобільні бригади, і стаціонарні пункти. Тому все більша кількість людей буде мати можливість провакцинуватися. Більш того, що до цього ми казали тільки про медичних працівників, які працювали в ковідних лікарнях. Зараз це вже медпрацівники, соціальні працівники і люди старше 80 років. І кожен наступний етап – це буде все більша кількість людей, яка ну, може мати змогу прийти і зробити це щеплення. Якщо говорити, Павло, про щеплення, ми говорили про корупційну складову в Україні, так, і НАБУ казало про Міністерство охорони здоров'я. На ваш погляд, чи все ж таки вдасться не провалити ось цю чергову, цей черговий план вакцинації? Мне кажется, это все исправит, когда украинские власти начнут вести переговоры своевременно, когда они будут работать с несколькими поставщиками, когда у граждан Украины будет выбор в вакцине, плюс, как мы говорили, что возможно будет... А вы особисто на какую вакцину чекаете? Я ожидаю вакцину, которая будет иметь положительные отзывы от моих знакомых, от врачей, от экспертов, и когда будет реально будет... Почему в том же Израиле, почему в Германии такой процент людей, которые вакцинируются, потому что граждане этих стран доверяют своему государству. Когда выходят первые лица и говорят, мы уверены в этой вакцине, она вам поможет. А у нас, к сожалению, люди не верят тем словам, которые говорят
наши государственные деятели. Поэтому вот такие последствия мы имеем. И вот эти вот листы ожидания, ну, да, сейчас люди старше 80 лет проходят, но когда остальные сроки, мне кажется, они очень, ну, туманные и непонятные, когда обычный там среднего возраста человек может пойти провести вот эту вот вакцинацию. Поэтому я считаю, что должен быть свободный рынок в этом смысле, и люди должны иметь право выбора. Если у него есть финансовая возможность приобрести вакцину другую, он может пойти приобрести. Если у него нет возможности, то государство его обязано обеспечить вакцины на безоплатной основе. Поэтому мое мнение, то, что нужно открывать эти рынки и вовремя вести переговоры с производителями вакцин, потому что они, в свою очередь, в первую очередь заботятся о своем народе, производители, чтобы в первую очередь поступило к их партнерам. Возможно, Украина не является для этих стран вот таким стратегическим партнером, который в пріоритеті поставки этих вакцин. Поки, на жаль, така інформація. Дякую вам, що сьогодні долучилися до нашого ефіру. Я нагадаю, що із нами в студії був експерт з громадського здоров'я, начальник відділу промоції здоров'я Одеського обласного центру громадського здоров'я. Це Святослав Лінніков, ну і юрист, заступник голови Національної асоціації захисту прав громадян Павло Тарасовський. Я дякую вам за те, що сьогодні долучилися і проговорили на усі цікаві теми, які хвилювали наших телеглядачів, мене, зокрема. Ну, а я з вами прощаюся до завтра і пам'ятайте, що добрий вечір там, де ви є. Дякую.